приводять до того, що авторитет нашої країни просто падає. У нас сьогодні два верховних суди. Верховний суд України і Верховний суд. У нас сьогодні два голови Конституційного суду. Насправді це не смішно, бо це ж дві голови краще, ніж одна, як каже приказка. Все-таки, а на вашу думку, хто з них залишиться головою Конституційного суду? Насправді мене бентежить сама ситуація, коли у нас от такі речі відбуваються. Повірте, це точно не підвищує престиж моєї держави. Це робить мою державу, вибачте, посміховиськом, коли два верховних суди, два голови Верховного суду, два голови Конституційного суду, ніхто не знає, хто який голова, завтра з'явиться два президента, потім три прем'єри, і так далі. Це все виглядає, знаєте, дуже несерйозно. Це все не виглядає як реальна держава. Це все виглядає як якісь фейсбучні експерименти. Я за Фейсбук, але я проти фейсбучних експериментів. Чому ви тут згадуєте про Фейсбук, який він боком сюди? Я вам скажу, тому що ми, на жаль, із реальної держави перетворились на фейсбучну державу. Не на державу в смартфоні, це різні речі. Держава в смартфоні – це коли ти можеш електронним способом спілкуватися з державою. А тут можна буде поскаржитись на суддю електронним способом. А держава в Фейсбуку – це коли замість того, щоб виконувати державницькі функції, такі як забезпечення безпеки на вулицях, нормальна медицина, відправлення правосуддя і отримання чесних і справедливих рішень, от ми замість цього всього отримаємо пости в Фейсбуці. От це я називаю держава в Фейсбуці. Тому держава в Фейсбуці і держава в смартфоні – це різні речі.